У Харкові вперше в Україні використали новітню методику лікування раку передміхурової залози. Сучасний апарат застосували в Інституті медичної радіології. Лікарі вже бачать перспективи цієї технології у лікуванні раку. Про переваги цього методу дізнавались наші журналісти. Ранок в Інституті медичної радіології в лікарів розпочався з хороших новин. Пацієнта, якому напередодні вперше в Україні зробили брахітерапію раку передміхурової залози, сьогодні вже виписують. К нам він обратився в кінці января 2019 року. Розмір органу максимальний не перевищав 4,5 см і об'єм 32 см кубічних. Тобто це якраз ідеальний об'єм для проведення брахітерапії. Методика ця не нова, розповідає лікар променевої терапії Андрій Свинаренко. Її використовують у багатьох інших країнах світу. Дані апарати є й в Україні. Проте рак передміхурової залози й досі лікують консервативними методиками. Методика технологічна, да, вона складна, вона достатньо хлопотна. Її не просто осуществити, але необхідна команда із різного роду спеціалістів, анестезіолог, онкохірург, уролог, врач-лучевой терапевт, медицинський фізик, спеціально обучені лаборанти і медицинські сестри. За допомогою даного методу лікування джерело випромінювання вводять всередину враженого органу. Відбувається це через голки, які під'єднують за допомогою провідників до апарату. Після того, як імплантація голок завершується, роботу розпочинають медичні фізики. Совміщається вся ця картинка з матрицею і перевіряється коректність дозного розподілення. А ось і пацієнт Анатолій Бородіхін каже, що відчуває себе чудово, хоча операцію провели лише добу тому. Я сьогодні встав на ноги і чувствую себе навіть краще, ніж раніше. Раку Анатолія виявили навесні минулого року. За той час, поки чоловік проходив курс гормональної терапії, в інституті з'явився апарат для брахітерапії. Анатолій без вагань погодився стати першим пацієнтом, якому виконають операцію за новою в країні методикою. Перед камерами жартує і розповідає, що навіть задрімав під час операції, яка тривала лише 11 хвилин. Не різали, не били, просвітили, все отлично. Я дуже благодарен. Серед переваг нового методу – відсутність ускладнень та можливість виконувати процедуру в амбулаторних умовах. До того ж, як розповів Андрій Свинаренко, вартість даної процедури менша, ніж звичайне хірургічне втручання. Олена Павличенко, Віктор Сєріков, Вечірні новини.